Тарас Шевченко. Господь Бог лихих карає, душа моя знає. Стань же, Боже, твою славу гордий зневажає. Вознесися над землею високо, високо. Закрий славою своєю сліпе горде око. Доки, Господи, лукаві хваляться доколі неправдою, твої люди во тьму і в неволю закували, добро твоє кров'ю потопили, зарізали прохожого, вдову задавили. І сказали, не зрить Господь, ні же те я знає. Умудрітися, не мудрі, хто світ оглядає, той і серце ваше знає, і розум лукавий. Дивітися ділам його, його вічній славі. Благо тому, кого Господь карає між нами, не допуска, поки злому і зриється яма. Господь любить свої люди, любить, не оставить, дожидає, поки правда перед ними стане. Хто б спас мене від лукавих і діючих злая, якби не Бог поміг мені, то душа вживая во тьмі ада потонула, проклялась на світі. Ти, Господи, помагаєш по землі ходити. Ти радуєш мою душу і серце врачуєш. І прибуде твоя воля, і твій труд не всує. Вловлять душу праведничу, кров добру усудять. Мені Господь пристанище, заступником буде. І воздасть їм за діла їх, кроваві, лукаві, погубить їх. І їх слава стане їм не славою.